Вітаю вас у прямому ефірі на каналі ТВ4. Ви дивитесь програму «Власна думка». За цим круглим столом ми завжди збираємося, аби почути різні думки про важливе. Ми завжди чекаємо у цій студії на представників різних політичних партій, громадських організацій, фахівців у різних галузях, просто активних громадян, аби знову ж таки почути різні думки про важливе. Їх же сьогодні запрошуємо і до телефона 43 39 00, такий незмінний номер нашої студії. 6 листопада Верховна Рада прийняла, а 27 листопада президент України підписав закон України про всеукраїнський референдум. І тепер експерти ламають списи і голови над тим, а що ж буде з Конституцією і загалом з державою Україна, якщо задіяти наповну весь механізм, виписаний у цьому новому законі. Чому так швидко приймали новий закон про всеукраїнський референдум і кому це було треба? Якою тепер буде Конституція України змінена на референдумі? Чи справа це народу законотворчість? Чи можна на референдумі скасувати дію закону про референдум? Зокрема, про це ми і будемо говорити сьогодні у прямому ефірі програми «Власна думка». Давайте будемо знайомити з учасниками у студії. Наталя Наулік, кандидат юридичних наук, заступник декана юридичного факультету Тернопільського національного економічного університету. Доброго вечора, пані Наталю. Доброго вечора, пані Олена. Ярослав Чорнозуб, політичний експерт. Доброго вечора вам, пане Ярославе. Доброго вечора. Отож, панове, референдум, що це за інструмент демократії і загалом, наскільки це дієвий інструмент? Ну, очевидь, що референдум – це є та інституційна засада, яка дозволяє в тому числі громадянам, широкому колу суспільства, державі в цілому, як інституції, приймати принципові важливі рішення для долі своєї держави. Але практика показує, що насправді, ну, очевидно, треба розуміти, що референдуми є двох типів – місцеві референдуми і загальнодержавні. Загальнодержавні – це референдуми, які приймають політичні рішення щодо долі держави, щодо розвитку її, і місцеві референдуми, які приймають рішення щодо поточного життя громад, власне. Так? В даному випадку законодавець прийняв досить усічене питання, це тільки в тій частині про проведення загальнодержавного референдуму. Насправді, не прийнявши тих посилів, в яких є запит в суспільство, це питання плебісцитів і референдумів місцевого характеру. Тобто вже ущербність цього закону очевидна і, безумовно, проглядається якась політична зацікавленість. Якщо говорити про Європу, то в Європі найбільш застосовуються референдуми – це в Швейцарській Конфедерації. Вони носять характер місцевих опитувань і не приводять до якихось політичних зрушень, устрою взагалі державі. Тобто люди там вирішують питання абсолютно прагматичні, дуже прості, зрозумілі. Скільки грошей виділити на ЖКХ цього року? Чи достатньо, щоб посправитися з снігами, як в Тернополі, наприклад? Я хотів би, щоб ми, громадяни міста Тернополя, поставили питання перед нашими депутатами, щоб грошей було більше, щоб за ними був кращий контроль, щоб можна було добратися до вас в студію і таке інше. Тому, в принципі, референдуми – це нормальне демократичне явище. Той самий Де Голль, коли свого часу оголосив референдум, програвши його, пішов у відставку. Тут знов-таки стоїть питання політичної відповідальності. Зрештою, багато аспектів, які можна оговорювати, власне, по цьому закону. Ну, будемо говорити і про місцевий референдум в кінці. Якщо дозволите, декілька будь ласочка. Що таке референдум, то, в принципі, в теорії конституційного права референдум – це форма безпосередньої демократії, що, власне, новий закон, який прийнятий про всеукраїнський референдум, статті 1 визначає, що це одна із форм безпосереднього народовладдя. І хочу вам сказати, що варто було би звернути увагу на різницю між поняттям референдум і поняттям плебісцит. Все-таки референдум – це опитування народу, яке має загальнообов'язковий характер, результати якого мають, як правило, загальнообов'язковий характер. Плебісцит – це, в принципі, той самий референдум, який походить від слова «плебос», «народ», так, «опитування народу». І чомусь в зарубіжних країнах плебісцит в більшості називається референдум, який носить консультативний характер, і референдум, який, як правило, проводиться в монархічних державах. Я погоджуюся повністю з паном Ярославом, що референдум в зарубіжних країнах дуже так обережно ставляться до самого референдуму, тому що все-таки референдум, відколи стали обліковувати науковці поняття референдуму, то так зазначається, що в середньому десь було проведено в світі
тільки близько 1000 референдумів. І більшість з них були проведені якраз і в Швейцарії, тому що це чомусь так держава собі практикує. Однак демократичні держави дуже обережно підходять до особливо всезагальних референдумів. Референдуми частіше проводяться на місцевому рівні. От в Україні двічі відбувався всеукраїнський референдум. Перший в 1991 році підтримав проголошення незалежності України, а в 2000 році другий референдум провели і про цей референдум взагалі забули. То чи насправді в Україні референдум – це справді інструмент демократії, чи швидше це інструмент можливості маніпулювати? Ну, дивіться, а чому в усталених демократіях така невелика кількість референдумів? І чому, ну, насправді, в Євросоюзі нещодавно відбулася низка референдумів, коли питання стояло про Європейську Конституцію, так? Ці референдуми готувалися, це довготривалий період, йшли противники, прихильники Євроконституції, вони були проведені і зрештою Євроконституція провалилася, забули про цей проект, так? Наразі на повістці денні Євросоюзу цього проекту не стоїть, тому що народ сказав, що не буде цього, так? Але чому, власне, цей інструмент дуже обережно використовують? Тому що демократія усталена, всі механізми відпрацьовані. Тобто є можливість обрати представницьку владу, є можливість її відкликати. От я б хотів би зараз наших депутатів, бувших 6-го скликання, запитатися, чому не було прийнято закону, чи змін до закону будь-якого, чи можна окремим нормативним актом, про відкликання депутатів. На сьогоднішній день в нас ущемлені права громад і громадян в частині права відкликання. Тобто ми можемо обирати владу, депутати нехай собі що хочуть, то роблять, що хочуть, приймають, а народ не може нічого зробити з цим. Тим більше, що повернулася мажоритарна складова. Вже тут не говориться про політичну відповідальність, тут говориться про персональну відповідальність. На той час йде, ну фактично, я говорю, це політичне замилювання виборцям очей. На сьогоднішній день ні опозиція, ні влада не говорить про право відкликання громади. Сьогодні влада поставила питання Руба прийняти закон про референдум. Вона робить свою роботу, вочевидь. Якусь, ми проаналізуємо, яка потрібна, не потрібна і так далі. Але, знов таки, коли ми йдемо до усталеності демократичних норм і процедур, референдум – це виняткова позиція. На референдумі можна виносити питання там членства в Євросоюзі чи членства в Митному Союзі. Дуже великі принципові питання. З однієї сторони, аналізуючи прийняття цього закону і причини, чому, власне, було партією влади зініційований цей законопроект і в цілому вже закон, вочевидь, є ряд питань, які будуть намагатися прийматися через референдум. Я думаю, що це питання мови, тому що теперішня процедура не дає можливості змінити Конституцію в такий спосіб, і не буде набрано такої кількості голосів для того, щоб змінити унікальність української мови в нашій державі. Через референдум, вочевидь, це можливо протягнути. Друге питання – приватизація землі. Третє питання – де буде Україна? Чи в Євросоюзі, чи в Митному Союзі і таке інше. Очевидно, що цей інструмент дає можливості діючій владі приймати рішення на свою користь. Тому що і процедури, я думаю, пані Наталя про це зупиниться і скаже про ті процедури, які там є власне в цьому законі, але оглянувши, власне, і формування комісії, і постановку питання, і новий суб'єкт, який називається український народ, такого суб'єкту не було раніше, так, в Конституції, дозволяють нам говорити про те, що, в принципі, це може бути інструментом для маніпулювання. От із прийняттям закону про всеукраїнський референдум можуть бути втілені в життя результати референдуму 2000 року? Чи це вже все? Забули і не згадуємо. А там же ж народ України сказав за право президента розпускати парламент, якщо той не створить більшість, за скасування депутатської недоторканності, за зменшення кількості народних депутатів, за створення двопалатного парламенту в Україні. Оце те, що на нагадати. Це вже все канула в лету і... Ну, значить, ті результати референдуму, які були в 2000 році, вони були.
закон про всеукраїнський референдум, прийнятий у 2012 році, закон зворотньої дії в часі немає. Відповідно, його норми не поширюються на норми закону про всеукраїнський та місцевий референдум, який діє до того часу, поки був прийнятий новий закон. Якщо буде така ініціатива і буде знову ж таки оголошений референдум з тих же ж питань, буде він проведений, то ми можемо говорити про те, що буде референдум, будуть люди голосувати, визначатися. Результати, які вже були в 2000 році, вони назад зараз повернутися не можуть. І втілення в життя станом на сьогоднішній день вони вже, ну, якби мати не можуть. От. А чи буде винесено таке питання, чи буде вигідно це, чи буде потрібно, побачимо. Зрештою, народ, згідно нового закону, якщо він залишиться діяти, тому що ми знаємо, що готується звернення до Конституційного суду про визнання його неконституційним в цілому чи в частині, ну, ми будемо бачити це, так? От, відповідно, воно буде мати якісь юридичні наслідки, це рішення Конституційного суду. То якщо буде діяти цей закон, то народ буде мати право ініціювати проведення такого референдуму з таких питань. Однак, знову ж таки, якщо ця ініціатива, ця форма питання чи формула референдуму, тому що згідно нового закону, я бачу, що в статтях визначено форма питання референдуму, хоча конституціоналісти, теоретики звикли до такого терміну, як формула референдуму, тобто то питання, яке виноситься на референдум. От, якщо пройде ревізію свого роду президентом, Верховною Радою, Центральною виборчою комісією, ці питання, які будуть висунуті народною ініціативою, то можливий такий референдум. Життя покаже. От, ну, вочевидь, ще свого слова не сказав Конституційний суд, зрештою, він... А якою може бути доля закону, який вже вступив в дію після рішення Конституційного суду? Конституційний він суд може бути визнаний неконституційним. І далі? І припинить своє існування юридично. Просто як такий? А справа в тому, що якщо наш Конституційний суд, цей склад, якого є, не самовбивці і не самогубці, то вони винесуть очевидне рішення правове про те, що цей закон містить ознаки неконституційності. І можуть привести формулу таким чином, щоб скасувати повністю цей закон. А вводиться, а в даному законі суб'єктність Конституційного суду ставиться під питання. Натомість появляються зовсім інші інструменти конституційного права, так? У нас президент з'являється, Центральна виборча комісія і таке подібне. Але тут важливе питання в чому? Що цей закон не дає відповіді про політичну відповідальність. Ну дивіться, ви недаремно пригадали попередній референдум, який робив Кучма. Ну це він зробив собі цяцьку політичну. Витрачені державні гроші. Люди прийшли, голосували, думали, що вони можуть втілити безпосередньо своє право скасувати ту недоторканність там і так далі. Що вийшло? Нуль по результату, так? Тому хто ніс політичну відповідальність? Кучма. Кучма за це був політично затаврований, оскільки він не довів ці речі. Хто зараз буде політично відповідати за ті питання, які будуть вноситись на власне референдум? Ну от будуть якісь там ініціативи на півдні чи на сході України проведення другої державної мови. Зберуть 3 мільйони, президент визнає, що і так далі. Ну ви уявляєте, що це для країни, яка є бідною, яка знаходиться в стані рецесії, коли Україні не допомагають фінансово ні МВФ, ми не маємо жодного джерела фінансування зараз, маємо величезну бюджетну дирку. Так? І от на фоні цього будуть виникати такі питання. Тобто політичної відповідальності немає, друге, і провокативний характер, безперечно. Якщо дозволити, Олена, ще декілька слів, що стосується діяльності Конституційного суду, то ми знаємо, що Конституційний суд – це орган, який здійснює конституційний контроль в Україні. Відповідно, рішення Конституційного суду – це рішення, які мають обов'язкову юридичну силу. Остаточно. І якщо, так, остаточно. І якщо Конституційний суд прийме рішення про визнання неконституційним чи закону в цілому, чи частково
норм закону. Тому що, ну, очевидно, читаючи закон, є ряд норм, які суперечать не лише Конституції України, а які суперечать одна одній. Тобто, наприклад, стаття 15 суперечить статті 17 і навпаки. От. Якщо Конституційний суд прийме рішення про неконституційність, отже, цей закон втратить чинність або частина цього закону втратить чинність, де буде визнано Конституційним судом неконституційним. От історія законопроекту, який прийнятий Верховною Радою, підписаний президентом України в листопаді цього року, має фактично дворічну історію. От чому саме зараз закон про всеукраїнський референдум був прийнятий? Чи була, на вашу думку, нагальна потреба в прийнятті такого закону? Для ініціаторів, безперечно, була, тому що каденція шостого скликання Верховної Ради завершувала свою роботу. І от в цих умовах можна було просунути багато документів. Ми бачили, як приймався, зрештою, бюджет на 2013 рік за 32 хвилини. Ну, це просунути. Кому важливо? Просунути. Ну, зрозуміло, ініціаторів. Очевидь, що це не опозиція, тому що не опозиція ініціювала ці питання. Більшість, яка сьогодні підтримує владу, вона так і проголосувала, власне, за підтримку цього закону. Закон сирий, недосконалий, із юридичної точки зору, в тому числі, це очевидно говорить про те, що дуже поспішали. Жодних перспектив в новому скликанні підтримати такий закон не було, хто б його не ініціював. Знов таки, тут дуже великий, ну такий, ви знаєте, відсоток провокації в цьому законі закладений, політичний. Коли я вже говорив про той приклад, який можливий гіпотетично з сторони там людей, які прихильні до прийняття другої державної мови. А якщо на Західній Україні почнуться сепаратистські рухи? Ну, знов таки, тобто ми колемо цим документом, незваженим, незбалансованим політично, очевидь, документом, який носить меркантильний інтерес якоїсь групи людей, ми можемо збурити суспільство таким чином, навіть просто розмовами, навіть тим процесом збору підписів, що Бог боронить нашу державу від таких політичних процесів і людей, які підтримують, власне, оці всі речі. Тому очевидно, що було зацікавлена влада в прийнятті цього закону, і очевидно, що зроблено це вчасно тими депутатами, які, власне, вже пішли у минуле. Ну, і, пані Олено, якщо говорити про це питання, воно виключно політичне, але якщо говорити про юридичну складову цього питання, так, то чому саме 2 роки лежав законопроект, зараз його прийняли? Ну, народні депутати вирішили, що є така потреба, вони його, скажімо так, винесли на голосування, проголосували. Як проголосували? Чи правильно була, чи була дотримана вся процедура законодавчого процесу в Україні? Як на мене, знову ж таки, це якраз є робота для Конституційного суду, оскільки вони повинні проаналізувати, наскільки була витримана законодавча процедура, наскільки правильно було здійснено голосування за цей законопроект, і відповідно вже тоді приймати рішення, знову ж таки, про конституційність чи не конституційність. Власне, в 2010 році цей законопроект пройшов 2 читання. І після 2-го читання був відправлений на доопрацювання і на повторне 2-е читання. Тим не менше, 6 листопада 2012 року Верховна Рада прийняла в цілому первісний законопроект, тобто первісний текст. І що тепер? Розумієте, як оця процедура? Аналізувати, тепер? Чи дійсно цей текст був первісним, чи вже до нього були внесені якісь... Ну, принаймні, це ми можемо, так, ми можемо тільки з, ну, я особисто цю інформацію почерпнула виключно з того, що говорять експерти, що пишуть інші люди. Сама особисто я не аналізувала первісний проект, тому що, ну, на жаль, якби немає зараз доступним, немає такого, щоб було видно, який там був проект, який він зараз, так? Я вважаю, що є закон, який прийнятий, підписаний президентом, ми його беремо в руки і читаємо. А який він там, чи первісний, чи не первісний, він в нас вже є. Все, так. Це їхня робота, це їхнє право, вони його аналізують, читають. Ми можемо спостерігати за цим процесом, робити свої висновки і аналізувати те, що ми вже маємо в кінцевому результаті. Не ставить легітимність під сумнів? Не ставить. Чому? Такий. Тому що опрацювання законопроєктів в комітетах, в експертних середовищах носить рекомендаційний характер. У нас є суб'єкт законодавчої ініціативи – народний депутат. І, власне, підтримання чи не підтримання будь-якого документу, там абсолютно будь-який документ може бути прийнятим.
Але для того, щоб це було фахово, для того, щоб було гармонійно з усім українським законодавством, для цього є науково-експертне управління, для цього є фахові профільні комітети, які опрацьовують. Але, зрештою, знову-таки кажу, це воля депутатів, який документ винесе в сесійний зал, який проголосований по певній процедурі, той буде набувати чинності після підписання президентом. Тому розглядати оці колізії, воно невдячна справа. Більш цікаво, знову-таки, чому на повістку денну не посталося питання місцевих опитувань, референдів, плебісцитів, як би ми це не договорили, оце принципово важливо. Чому не постало питання про відкликання депутатів, право відкликання громадян, знову-таки, в цьому ж референдумі? А чи може, наприклад, сьогодні ми зібрати підписи на народну ініціативу розпустити Верховну Раду? Можемо. За новим законом знову таки, але знову давайте зробимо простіше. Чи хлопець якийсь, чи жінка проста з села зможе таке зорганізувати, зібрати 3 мільйони? Ні. Очевидно, це будуть політичні або якісь суспільні структури, які матимуть на це організаційні та фінансові можливості. Тому, коли я питався, де політична відповідальність цих людей, які будуть робити, її немає. От такий в нас виникає суб'єкт, український народ. Так? Який вже тепер буде, виявляється, як ніде, писати закони. Тому що правило писати закони, і про це поговоримо. Його немає. І про це поговоримо. Я нагадаю нашим телеглядачам, що телефон студії 43-39-00. Час біжить дуже швидко, тому якщо маєте запитання чи свою власну точку зору на цю проблему, телефонуйте. От вступ в дію закону про всеукраїнський референдум передбачає автоматичну зміну законодавства без затвердження Верховної Радою. Тобто абсолютно пряме, що не називається народовладдя. З одного боку, це не може не тішити, думку народу ніхто не поправить. З іншого боку, це дуже насторожує, тому що немає механізму, немає системи стримувань і противаг. Як ви кажете, винести на референдум можна що завгодно, будь-яке питання, а чи не розпустити Верховну Раду? Народ скаже, не розпустити так, державу і Україна? Так, і що далі з цим робити? Ну, пані Олена, якщо дозволите, тут, значить, питання взагалі цікаве, і якщо читати Конституцію України, це основний закон держави, і на сьогоднішній день вона чинна, і ще її ні один референдум не скасував. Конституція демократична, Конституція демократичної держави, так? І от, власне, стаття 75 Конституції чітко визначає, що єдиним органом законодавчої влади в Україні є Верховна Рада України. Тобто, це єдиний орган, більше ніхто не має права приймати закони України. Тобто, результати референдуму, якщо вони зразу виходять в формі закону, це вже йде перша нестиковка з Конституцією України. Це перше. Наступне, якщо ми будемо аналізувати повністю закон, не треба далеко там загальні принципи і так далі. Так, вони всі дотримані, виписані гарно. Перші норми закону, це фактично йде розділ 3 Конституції України, де йдуть питання про референдум, там фактично йде дублювання. Тут ми питання про суперечність Конституції в нас не виникає. Виникає питання в іншому. Дуже цікаво і дуже насторожено, наприклад, стаття 14 закону, це, зокрема, частина 3 цього закону каже, конституційний референдум щодо внесення змін до розділу 1, 3, 13 Конституції України. Перший розділ – це загальні засади, які визначає конституційний лад України. Третій розділ – це розділ вибору референдум, який, власне, врегульовує це питання. І 13 розділ – це порядок внесення змін до Конституції України. Значить, вони призначаються президентом України за ініціативою Верховної Ради України з урахуванням вимог частини 8 статті 22 закону України. Частина 8 статті 22 закону України фактично характеризує тільки те, що всі ті питання, які виносяться, Верховна Рада, Центральна виборча комісія, вони якби аналізують і вирішують, виносити на референдум чи не виносити. Далі йде питання, дуже цікаве, що всеукраїнський референдум за народною ініціативою може проводитися з питань, тут взагалі дуже, значить, визначити і змінювати конституційний лад в Україні шляхом прийняття Конституції України у порядку, який визначений цим законом.
Порядок прийняття Конституції України не визначений взагалі жодним нормативно-правовим актом. Розділ 13 Основного закону України Конституції України визначає тільки порядок внесення змін до Конституції, причому порядок внесення змін до Конституції до розділів 1-го Конституційний лад, 3-го вибори референдум, 13-го порядок внесення змін до Конституції передбачає ускладнену процедуру, яка враховує спочатку проект внесення змін, обговорення, затверджена 2/3 Верховною Радою, лише після цього, лише після цього затвердження на всеукраїнському референдумі. І ми маємо трошечки таку юридичну колізію, тому що народ може прийняти зміни до Конституції, ну, зміни ще десь можна сприйняти, прийняти нову Конституцію, яка не передбачена Конституцією України, чи скасувати цю Конституцію, так, порушивши процедуру, яка виписана, власне, в Конституції, то не, чи не заженемо ми самі себе реалізацією цієї норми в глухий кут, коли ми, винесемо на всеукраїнський референдум відміну Конституції України. Коли ми відмінили Конституцію України, прийняв референдум таке рішення, ну, захотів народ, так проголосували. Відмінили. Де закон, основний закон держави? Конституція УРСР? Повертаємося назад. Напевно, ніхто не захоче. Немає юридичної точки відліку. Жити держава без Конституції, ну, очевидно, не може. Навіть беремо сусідню Польщу, яка в 92-му році, коли виникло питання про прийняття нової конституції в Польщі, так, не було проекту конституції, не було що прийняти. Поляки прийняли малу конституцію, тобто вони частково внесли зміни в попередню конституцію, частково прийняли нормативно-правовий акт, який слугував, ну, який був новим нормативно-правовим актом, і вона так і називалася «Мала конституція Польщі», яка мала тимчасовий характер і діяла до прийняття в 97-му році 2 квітня Конституції Республіки Польща. Що в нас тоді буде? Ми собі цією нормою ставимо дуже великий знак запитання. Крім того, знову ж таки, ця стаття 15 зазначає, що шляхом всеукраїнського референдуму за народною ініціативою український народ там може визначати і змінювати конституційний лад шляхом прийняття нової конституції. Значить, стаття 17 цього ж закону, так, заперечує статтю 15, тому що вона пише, що законопроект про внесення змін до розділу 1, 3 і 13 подається до Верховної Ради України президентом або народними депутатами, які становлять там не менше 2/3, ну це відповідно до розділу 13. Значить, і за умови прийняття не менше як 2/3 від конституційного ладу затверджується всеукраїнським референдумом. Тобто, ну, якби Я розумію, що, наприклад, напевно, стаття 17, що очевидно, мала би продовжувати статтю 15, так, ну десь. Ну, але погоджується, читається це формулювання. Я, наприклад, як юрист, задаю собі знак питання, тому що, читаючи статтю 15, я розумію, що ми можемо вже призначати референдум і міняти конституційний лад. Чи не влаштовує нас наша демократична держава наразі? Оце для мене запитання. Це питання потреби. З другої сторони, знову таки, ми йдемо, говоримо про той правовий нігілізм, який панує в Верховній Раді України. Ну, не читають депутати тих документів, які вони приймають. Один раз на рік вони цікавляться таким документом, який називається «Бюджет України», і то для того, щоб пролобіювати якусь сторіночку, строчечку, як то кажуть, так, своїх інтересів. Все. Ну, не читають, вони не вміють вони читати цього. Слава Богу, що зараз оця каденція завершилась, дуже багато депутатів почало про це говорити. Бо раніше всі дуже мудрі, ми обираємо самих кращих законотворців. Ну, дотворили до того, що сьогодні ми можемо взагалі говорити про те, що Україна може початися з якогось нового початку. Ніби в нас немає 20-річної історії існування держави, так? І от чомусь нам зараз потрібно прийняти всенародним референдумом якусь там нову конституцію. Вочевидь, це не те питання, яке має хвилювати на сьогоднішній день державу, владу, депутатів. В країні не почата адміністративна територіальна реформа. Ну, це найбільш важливо для людей. Для людей важливі заробітні плати, робочі місця, курс долара. Так? І от коли появляється в державі критична маса таких питань до держави, так? Коли громадяни починають питатися, де покращення,
Де ті стандарти соціальні, які політиками були обіцяні? Я не говорю, що це влада чи опозиція. Безпредметне питання, так? Тоді виникають от такі питання, як закони, такі недолугі закони про референдум. Небезпечні і недолугі закони. Наскільки я розумію, то новий закон про всеукраїнський референдум дозволяє, в принципі, змінювати докорінно і державний устрій, і Конституцію України. Але от наскільки, на вашу думку, український народ готовий сам собі фактично писати закони? Оскільки, ну, судячи з того, що закон про всеукраїнський референдум чи не доведеться це робити на референдумі? Ну, це означає, що ми підтримуємо тезу Володимира Ілліча Леніна про те, що кухарка може управляти державою. Не може кухарка управляти державою. Вона може готувати дуже смачні справи. Так? Страви. Перепрошую. Так? Ну, не може вона писати закони. Депутати не читають, не знають і не розуміють. Ну, то чи взагалі це функція народу? Розуміти нюанси конституційного права і висловлювати... Це функція народу. Це функція кожного свідомого громадянина України. Якщо ми почнемо з себе, тобто ми спочатку перш ніж щось робити, прочитаємо, як це врегульовано нормою права. І я от хочу трошечки звернути увагу на те, що все-таки закон про всеукраїнський референдум, взагалі будь-який закон, ну, в даному випадку ми говоримо так, закон про всеукраїнський референдум, це не є обов'язок зразу призначати референдум, це не є обов'язок зразу міняти Конституцію. Цей закон нам надає право зреалізувати. Тобто, фактично, він нам дає право. Якщо в нас є таке бажання, ми можемо його зреалізувати, бо є цей закон і він виписаний. Але треба це право, розумієте, є дуже багато людей, є дуже багато різних думок, є дуже багато різних політичних сил, які можуть по-різному сприймати це право. І я думаю, що ставлячи таким чином питання, тобто таким чином виписуючи норми закону про всеукраїнський референдум, ми самі собі забиваємо такий свого роду кілок, тому що ми даємо можливість нечистим людям на руку, недобрим людям, якщо дозволити так назвати, або несвідомим, ну це вже зловживати цим законом, розумієте? Якщо взяти, от, наприклад, закон з двох сторін, так, якщо взяти його, прочитати з одного боку і сказати, ну, настільки демократичний закон, це така довіра народу, це така довіра владі, політичним силам, громадським організаціям, ну, взагалі державі в цілому, а держава – це і ми з вами, так? Що виносити питання, без проблем виписувати питання вже от про зміну конституційного ладу в самому законі і тим самим наголошувати людям, що вони мають таке право, це дуже велика довіра. Тому можна казати, що нам дали дуже великий бонус. Нас дійсно демократична держава. Це з одного боку. З іншого боку, це було би дуже добре, тому що, в принципі, потреба в прийнятті закону про всеукраїнський референдум, про місцеві референдуми, вона є. Тому що, направду, варто погодитися з тими експертами, які кажуть, що закон про всеукраїнський місцевий референдум, який був прийнятий в 91-му році, він застарів. Він приймався ще до прийняття Конституції. Ми погоджуємося, деякі норми суперечили. Можливо, це і спричинило такий казус, що в 2000 році була можливість не втілити в життя результати референдуму. Тобто, очевидно, така потреба була. І ми не можемо сказати, що нам не треба було такого закону, він нам не потрібний. Він нам потрібний був. Але до нього треба було підійти дуже виважено, дуже делікатно. І от якраз це той закон, який вимагає такого от дійсно детального опрацювання інститутом законодавства, різними експертними комісіями. Думаю, що це той закон, коли треба було дійсно прислухатися до пропозицій, зауважень Венеціанської комісії, хоча це такий свого роду консультативний орган, так? Але якраз той закон, його треба було дуже чітко, лаконічно виписати. Те, що зараз є, що ми читаємо, ну, я його читаю з острахом на правду. Нас глядач на зв'язку, обов'язково дам можливість відреагувати. Слухаємо вас. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка, добрий вечір. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Таке запитання. От тут я чую там юристи за ті зміни до Конституції, референдуму, то все. Ну, статтях нема за зраду України. Та як державі, якщо в нас ще по тих мірках, по партії регіонів, якщо в нас ще є.
Для нас, певно, вже її, для нас ще вона є, для них, певно, нема. Виносять закон, наприклад, що на референдум не виносячи то, що Колесніченко хоче подати, на то, щоб засуджувати людей, які виносять героїв УПА, там далі, на засудження до тюрми. Ну, а чого не судять тих людей, які висувають Сталіна, які висувають Катерину, які зраджують Україні? І скільки нам ще треба президентів, щоб нам міняли конституцію під кожного президента? Ото я хочу почути відповідь юристів. Дякуємо, дякуємо, ми зрозуміли. Ну, по-перше, в кримінальному законодавстві передбачена відповідальність за державну зраду. А по-друге, що я з вами абсолютно погоджуюся, що Конституцію України не треба міняти. Я це завжди кажу і підтримую цю думку, тому що Конституція України є демократичною, дійсно зваженою Конституцією. І я вважаю, що зміни, які були прийняті в 2004 році, вони якраз нашкодили Конституції. Тому що був виписаний якраз механізм, про який пані Олена говорила на початку програми, механізм стримувань і противаг, який в демократичній державі просто необхідний, він повинен бути, інакше буде узурпація влади в одних руках. Наразі цей механізм виписаний. Україна за Конституцією є республікою, незалежною, унітарною державою. Україна за Конституцією є президентсько-парламентською республікою. У нас працюють три гілки влади, по крайній мірі, юридично в Конституції, вони виписані і вони працюють. В Конституції прописаний, можливо, не зовсім досконалий, але реальний дієвий механізм реалізації тих принципів стримувань і противаг. Інше питання, якщо дійсно цю Конституцію читати, і якщо дійсно ту Конституцію втілювати в життя, то не така вона погана і не потрібно її міняти. Я вже неодноразово говорила і в попередніх програмах, що давайте ми спробуємо її виконувати, а тоді будемо думати, треба її міняти чи не треба. Ну, очевидно, глядач мав на увазі політичну відповідальність людей, про те, що я в тому числі говорив. Оцей закон, він не дає і не вказує політичної відповідальності. Завтра купка сталіністів збереться і почне пропагувати ідею проведення референдуму про повернення до Радянського Союзу там, і так далі, тому подібне. Знову таки, цей закон дає можливість фактично будь-яке питання, яке потім акцептує президент і ЦВК, винести на, умовно ми говоримо, що буде таке винесене питання. Тому політична, але, шановний глядач, я вам скажу так, що політичну відповідальність громадяни і суспільство дає людям на виборах. І отут, коли ми говоримо про те, чи можуть люди помилятися, можуть помилятися, коли вони обирають. Можуть помилятися. Тому отут якраз держава, законодавець має дати інструмент відкликання таких депутатів. Якщо депутат пропагує ті речі, про які ви говорили, Катерину там і так далі, ті речі, які не сумісні з існуванням сучасної української модерної держави, тоді громадяни мають сказати своє слово, прийти, зібрати підписи і відкликати такого депутата. От про це оце потрібно. Але одна проблема, що наші законодавці не хочуть цього, вони захищаються. В них такий інстинкт самозбереження. Хоча, ви знаєте, от хотілося б скористатися таким законом, як закон про референдум, і внести цей закон і так далі. Це така захцянка цікава, але не можна цього робити. Маємо прийти до цивілізованого розуміння, що є процедура. Якщо люди мають право обрати, вони мають право відкликати. А якщо не буде цього, тоді дивіться, кого обираємо. Рішення про результати референдуму не може замінити рішення більшості у Верховній Раді при розгляді змін до Конституції. Таку думку висловив секретар Венеціанської комісії Томас Маркерт. Ця думка, на вашу думку, в Україні буде почута? Ну, вона правильна, вона юридично досконала, вона відповідає нормам діючої української Конституції. Що тут ще говорити? Я, власне, не маю коментарів. А якщо думка не буде почута, то які наслідки це може мати для України? Якщо Конституційний суд не визнає неконституційним цей закон, що скаже світ? І чи, насправді, вагомо для України, що скаже світ? Ну, по-перше, рішення, які прийме Конституційний суд, ми ще не знаємо, воно буде. Ну. То, що воно буде, повірте, я 100% гарантую, що теперішня опозиція збере достатньо 150 підписів, знайде для того, щоб зробити конституційне подання. Це буде зроблено. А от відповідь на то, яким буде рішення Конституційного суду, я сподіваюся, знову таки, що вони не самогубці, ці люди, і не захочуть війти в історію України як люди, які поклали там проблеми, початок проблем для нашої держави, можливих.
Ну, просто я думаю, що ми подивимося, яке буде рішення Конституційного суду, і також я погоджуся, думаю, що воно мало бути, тому що якщо навіть не скасовувати в цілому закон, бо якщо читати далі вже саму процедуру проведення референдуму, там спірне питання, але там є процедура, так, є ряд моментів. Ну, але в принципі до кожного закону у нас є претензії, тому що є різні люди, є люди, яким подобається закон, яким ні, це вже питання інше. Але от тут перші основні статті, які, як на мене, от навіть я вам зачитувала, от є ще одна стаття, мені також вона, ну, дуже сподобалася, якщо так можна сказати, в лапках, тому що стаття 20 – обмеження щодо ініціювання та проведення всеукраїнського референдуму. Частина друга. На всеукраїнський референдум за народною ініціативою не може бути винесене питання про зміну території України. Тексти нової редакції Конституції, це частина третя, та законопроєктів, що виносяться на конституційний та законодавчий референдум, не повинні скасовувати чи обмежувати зміст, обсяг існуючих прав і свобод людини і громадянина, або бути спрямованими на ліквідацію незалежності чи на порушення територіальної цілісності держави. Ну, все чітко і зрозуміло. Однак перед тим в статті 15 зазначається, що на референдум можуть виноситися питання, що до територіального устрою, до території України. Ну, як? Ми продовжуємо говорити про новий закон України про всеукраїнський референдум. Отож, цей закон передбачає так званий ратифікаційний референдум, на якому громадяни України мали б затверджувати чи не затверджувати міжнародні угоди про зміни території України. Наскільки це відповідає чинній Конституції? От, власне, щодо територіальної цілісності держави, ми вже починали про це говорити. Про те, що... Ну, вочевидь, я як громадянин просто боюсь навіть брати ці слова до рот. Чесно вам скажу, тому що немає в мене пояснень тим писакам, які написали ці речі. Тобто це означає, що я проголосую за те, щоб сам себе вдавити. Отак по-народному, так? Сам себе ліквідую. Хочу себе сам ліквідувати. Самогубство. Ну це злочин. Злочин і людський, і будь-який. Так? Тому про що тут говорити? Злочин... Злочин і злочин, поки що ми не говоримо про кримінальне право, так, якщо як юристи, ми говоримо про закон про всеукраїнський референдум, так? Значить, стаття 14, четверта частина. Ратифікаційний, власне, що говорити, референдум щодо зміни території України призначається Верховною Радою України. Ще раз вертаємося до статті 20, частини 3. Де написано, що тексти нової редакції Конституції та законопроєктів, що виносяться на конституційний законодавчий референдум, не повинні скасовувати чи обмежувати зміст та обсяг існуючих прав і свобод людини і громадянина, або бути спрямованими на ліквідацію незалежності чи на порушення територіальної цілісності України. Я так розумію, що ми можемо говорити про одну єдину річ. Якщо буде стояти питання, що Україна може якимось чином збільшити свою територію. Або входити до Європейського Союзу. Так. А виходить, що якщо ми будемо кусочок від України, грубо кажучи, відривати, це порушення територіальної цілісності держави, або, наприклад, будемо міняти з унітарної на федеративну державу, знову ж таки виникне питання, так? Значить, нам стаття 20 забороняє це робити. Так само Конституція України нам забороняє це робити. А які питання про тоді зміну території України ми можемо говорити? Ну, очевидно, тільки в сторону збільшення. Логічно. Тому тут виникає питання, тут, напевно, треба було... Я розумію, що йде мова про, можливо, вступ України до якихось міжнародних організацій. Так. Але це не є територіальна цілісність, тому що Україна все рівно залишається Україною. Вступить вона чи в Митний Союз, чи вступить вона до Європейського Союзу. Вона все рівно залишається цілісною державою Україною. І питання зміни території, одна стаття в законі дозволяє, інша стаття – категорично правильно забороняє, погоджуюсь. Тому тут треба сам закон, навіть якщо от він вже набрав юридичної сили, якщо його пробувати застосувати, реалізувати, то оця постановка питання, форма чи формула питання, яке буде виноситись на референдум, вона, очевидно, може не мати реалізації, навіть вона, якщо Верховна Рада чи парламент, чи президент, виносячи питання на референдум,
Знову ж таки, Конституційний суд може спрацювати так, що визнати це питання, цю форму референдуму незаконною, неконституційною, оскільки одна частина закону дозволяє, інша частина закону прямо не те, що дає можливість вибрати, а чітко забороняє. Тому не буде механізм реалізації. Глядач на зв'язку і 10 хвилин до завершення. Ми слухаємо вас. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка, добрий вечір. Доброго вечора. Я хотів би запитати, чи не здається вам, що цей закон про референдум є направлений з причином на вибори президентські в 2015 році? Можливо, влада буде передбачати свою поразку, і тоді напередодні вибори можна провести референдум у созданні Юго-Восточної Автономної Республіки і там обрати вже тоді свого президента. І скажіть, будь ласка, хто буде в комісіях підраховувати результати цих виборів? Можливо, криміналітет, Беркут, судді? І друге питання, чи таки все-таки влада відпрацює другий сценарій і в другому турі президентських виборів 2015 році буде кандидати будуть Янукович і Тягнибок? Дякую за відповідь. Про все одразу. Дуже політичне питання. Федералізм, юго-восточний. Очевидно, ми можемо констатувати, що таке поспішне прийняття в цілому цього законопроекту і підписання його президентом має якусь мету. Тому що ну, не робляться такі речі дуже швидко. Це дуже зважений, кропіткий конституціоналістичний процес. Дуже важка праця фахівців, спеціалістів. Але отут, бах, все, прийняли. Тобто, бачите, от ви констатуєте, що є якісь думки задні. Так? Чи може бути по цьому закону якесь відмежування частини території держави, чи не може? Ставити питання вже ставили. Так? На жаль, ставили. Ще, на жаль, дуже багато сил в Україні і за межами, яким не дуже вигідне існування держави як такої. Так. А я б потрошки по-іншому поставив ваше питання, чи може поставлена бути зміна в Конституції про те, що президента будуть обирати в парламенті. Дуже часто експерти говорять про те, що це один з ймовірних кроків, коли діюча влада буде бачити, що вона втрачає свої електоральні позиції, що її не будуть підтримувати, піде на те, щоб змінити Конституцію, власне, завдяки цьому закону, таким чином, щоб президент обирався в парламенті, або придумати якийсь інший устрій. Ну, ви знаєте, що Україна насправді зараз, наскільки продвинулася вже в Європу, наскільки продвинулася вперед в організації свого законодавства з європейським, власне, в тому діалозі, що, я вам чесно скажу, я не вірю в можливість здійснення таких песимістичних сценаріїв. Другий момент. Коли ви говорите про, ну, знову-таки, про можливих кандидатів на 15-й рік на вибори, давайте так скажемо. Очевидно, що Віктор Федорович Янукович є коротенько просто є діючим президентом, буде висувати свою кандидатуру. Власне, а от хто буде його опонентом, тою людиною, яка могла би запропонувати державі інший шлях, тут питання дискусії. Питання дискусії між і Яценюком, і Тимошенко, і Тягнибоком. І, власне, оця каденція сьома Верховної Ради покаже, чи зуміють опозиційні сили домовитись таким чином, що в демократичний спосіб, на демократичних виборах, з будь-якою процедурою, тут же не принципово, хто буде подавати кандидатури в дільничні чи інші комісії, так, прийти до влади. От і все. Я хочу дати відповідь на запитання слухачів. Хто буде рахувати? Хто буде рахувати, значить, відповідно цим законом про всеукраїнський референдум передбачено створення окружних комісій по референдуму і дільничих комісій референдуму. Так? І, відповідно, окружні комісії створюються центральною виборчою комісією, дільничі, відповідно, окружними. Ну, подібно, як було на виборах народних депутатів. За поданням влад. Однак, кандидатів до бути членами
окружних і дільничих виборчих комісій, окружних комісій подає голова Верховної Ради Автономної Республіки Крим, голови обласних рад і міст Києва та Севастополя, а дільничих комісій подають виконавчі комітети відповідних органів місцевого самоврядування. У разі, якщо немає виконкомів, подають голови відповідних рад. Так, очевидно, комісії будуть формуватися місцевим самоврядуванням, так, якщо говорити, тому що ходили різні там думки, що будуть органи державної виконавчої влади, однак ми розуміємо, що це адміністрації, а місцеве самоврядування – це ради. Очевидно, будуть формувати органи місцевого самоврядування і, відповідно, ці особи будуть працювати вже в складі окружних дільничих комісій. Ну, тут, що стосується формування тих комісій і подачі кандидатур до складу цих комісій, то не можна категорично стверджувати, що це буде якось недемократично чи неправильно, тому що все-таки органи місцевого самоврядування обираються територіальною громадою відповідної адміністративно-територіальної одиниці. Так, очевидно, ми делегуємо людей, які потім запропонують кандидатів в комісії на референдум. То тут, я думаю, в цій частині закон, можливо, ми ще його детально не аналізували, але так, загально, якщо прочитати, то, власне, ті люди будуть, шановний глядачу, будуть рахувати, проводити референдум і рахувати вже, відповідно, результати цього референдуму встановлювати. Хоча тут відсутній, знову-таки, громадський і політичний контроль. Так, тому що, тобто, ситуація контролю При референдумі відсутня взагалі як інституція. Тобто, якщо в нас в законі про вибори є спостерігачі міжнародні, від партій, від кандидатів, то тут жодного спостереження, жодного контролю за підрахунком, процесом голосування не буде. Я думаю, що Венеціанська комісія в своїх висновках, знову-таки, як одне з зауважень до процедури, власне, приведе цей приклад також, тому що тут жодним чином не забезпечується прозорість і демократичність процесу. Як голосування, так і підрахунок голосів. Ну, однак, пане Ярославе, тут, знову, це дійсно недосконало виписаний закон, який породить багато суперечок, але закон не забороняє прямо, ну, по крайній мірі, я не знайшла, щоб він заборонив, що ніхто не може брати участь. Але це є підставою для комісії, для того, щоб відмовити в людині в спостереженні. Законом не передбачено, перепрошую, так. Тому... Нас 3 хвилини залишається на те, щоб ми просто, ну, побіжно глянули на перспективи прийняття в Україні закону про місце референдум. Вже роки 2, певно, у Верховній Раді зареєстрований такий законопроект. І, на ваш погляд, він може бути прийнятий як закон ближчим часом? Його приймуть як? Так бігом? Я песиміст, не читаю. Я песиміст, ні. В жодному разі центральній владі в Києві не вигідно, щоб регіони були потужними, щоб самі громадяни вирішували свою долю. Вся історія України говорить і показує, що Україна дедалі йде до централізації і заангажованості всіх ресурсів, які є. Тобто є якийсь татусь в Києві сидить, він міністром чи хто, і розпоряджається всім і вся. Тому я не вірю поки що в прийняття цього закону, який нагально необхідний. Поряд з цим необхідно в державі проводити адміністративну територіальну реформу. Ми сьогодні породили таку кількість бюрократів, якби в народу запитатися, чи готові вони виділяти такі величезні кошти на утримання президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів, оцих районних і обласних державних адміністрацій, які ніяких функцій по суті не виконують, переносять папірці. Отут би люди проголосували. І повірте мені, коли би прийшла система до виконкомів, коли місцеві представники встановлюють виконавчу владу, коли ми говоримо, що є адміністративно-територіальна реформа, так? От тоді потрібен такий закон. Навіть в цих умовах, якщо він і буде прийнятий, фактично він нічого не зможе врегулювати, тому що є податковий кодекс, є всі кодекси, бюджетний кодекс, які не дадуть зреалізувати право громадян розпоряджатися своїми бюджетами і тими бажаннями, як би вони хотіли розвивати власне свою територію, громаду. От нас... Я хочу на завершення сказати, що якщо говорити взагалі про закон про всеукраїнський референдум, про місцеві референдуми, то я вважаю, що ці закони необхідні, вони станом на сьогоднішній день є актуальними. Однак закон про всеукраїнський референдум, який вже прийнятий, на мою думку, він потребує
аналізу юристів, він потребує доопрацювання, внесення змін, чи в даній ситуації, напевно, найшвидше, найрадше це Конституційний суд. Я не кажу в цілому, але, по крайній мірі, деякі норми треба просто привести в порядок, тому що вони суперечать одна одній. Що стосується закону про місцеві референдуми, то, якщо ми сказали А, нам треба сказати Б. І я не песиміст, а оптиміст. І я вважаю, що все-таки цей закон також найближчим часом побачить життя. І навіть в силу того, що ми недавно пережили вибори народних депутатів, ми делегували свої повноваження. Делегували свої повноваження депутатам. І я думаю, що вони нас не підведуть. І все-таки вони територіальній громаді нададуть право приймати рішення безпосередньо, не через депутатів, ті, які стосуються дякую життя. Дякую вам, панове, за ваші власні думки, висловлені у прямому ефірі каналу ТВ4 у програмі «Власна думка». І дякую нашим телеглядачам за увагу. Зустрінемось. Оптимистка. Не, ну чекай.